Росія провела випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». І ось за даними Інституту вивчення війни, швидкість польоту такої ракети до 3000 кілометрів на годину, а вибухова потужність еквівалентна мільйону тонн. Пропагандисти нині заявляють, що жодна система протиракетної оборони не здатна її збити, а заряд «Ярсу» може повністю знищити невелике місто. Путін під час свого послання до федеральних зборів 29 лютого підкреслив, що Росія володіє зброєю, яка може завдати удару по країнах Заходу. Втім, військові аналітики стверджують, що це мало ймовірно.